У селах Могилів-Подільської громади 3 тижні поспіль працюють мобільні поштові відділення. 10 пересувних відділень відкрито на базі Могилів-Подільського відділення Вінницької дирекції акціонерного товариства «Укрпошта». Щодня о 8 ранку поштовики завантажують спеціальні автомобілі з замовленнями клієнтів – посилки, листи, продукти першої необхідності, пресу. Поки начальники відділень і листоноші розписують кореспонденцію, водії проходять медичний огляд. Пересувні відділення розраховані на 3 осіб. Це екіпаж у складі водія, начальника відділення та листоноші. Авто обладнані робочим місцем для поштової бригади, оснащені поличками для кореспонденції, сейфом, де зберігаються гроші та необхідні бланки. Також є великий ізольований багажний відсік для посилок. Для безпеки встановлено камеру. Працює на даний час у нас 9 пересувних відділень. З 1 червня запускається ще 10. Покриваємо майже всі населені пункти, які раніше не покривалися поштовими послугами. Коли раніше в село ходила листоноша 1 раз в місяць, зараз туди раз в тиждень їде автомобіль, надаючи послуги, які надає Укрпошта. Тобто це і преса, яка доставляється вчасно, це і товари першої необхідності, які люди мають можливість придбати. Це і виплата пенсій, соціальних допомог, субсидій, переказів. Дуже багато залежить від керівництва сіл, дуже від того, як староста ставиться до цього, як староста налаштований на співпрацю з Укрпоштою, наскільки він хоче, щоб його людям було краще. Дуже багато нам допомогли старости сіл Коневас, Сказинці, Грушка, Карпівка. Навіть облаштували не тільки поштові місця, а облаштували лавочки біля відділення, де люди можуть відпочити, поспілкуватися один з одним, поки чекають машину, чекають на своє обслуговування. Маршрути визначені нормально, коригуємо там, де є в цьому потреба, де потрібно збільшити час стоянки. Є села, які вони, можливо, невеликі по кількості населення, але вони дуже великі по протяжності, їх неможливо покрити за час. Додаємо ще години, додаємо ще людей. В деяких селах залишились листоноші. Є відділення стаціонарні, які працювали і працюють в звичному для населення режимі. На даний час дуже багато в наших краях тимчасово переміщених осіб, які теж користуються нашими послугами. Це теж виплата їхніх допомог, переказів, масова виплата в таких великій кількості, в дуже великій кількості. Так само забезпечення їх, надходження їхніх посилок, пересилання посилок. Хтось приїжджає, хтось виїжджає. Практично все це проходить через пошту. Пошта на колесах – це зручно та доступно для усіх. Маршрути складено так, щоб послуги отримували жителі навіть найвіддаленіших сіл, там, де раніше не було стаціонарних відділень. Поштова бригада працює в селі стільки, скільки необхідно для обслуговування населення. Маломобільним людям листоноші доставляють соціальні виплати та все необхідне додому. Сьогодні у відділеннях трудяться 30 працівників, серед яких 4 переселенців. Більшість – новачки у поштовій справі. Кажуть, що працювати в новому форматі комфортно та зручно. Головне завдання – задовольнити усі потреби клієнтів. Працюємо для людей, дуже сподіваємося, що ми будемо покращувати свою роботу з кожним днем. Ми відкриті до діалогу. Якщо в когось є якісь пропозиції, спілкуюся зі всіма старостами району. Вже, напевно, познайомилася зі всіма, від всіх вислуховуємо якісь пропозиції, якісь зауваження. Намагаємося це все врахувати і втілити в життя, щоб було зручно і нам, і людям. Поштовики працюють так, щоб у кожному куточку нашої громади місцеві жителі отримували послуги Укрпошти вчасно та якісно.